Десь вони вже на дно пішли. Оце вихор поховали, заховалися. А ти ж не може цілий день ганяти, або віддихнути. Тим більше ви більше половину піймали, я думаю. Так, да, ти кажеш, заряджай блісну, буде брати. А на блісну атака в них краще. Є. Да, на вращалку нифігово ловить. Це моя була сама любима блісна. Такі нормальні мордоці. Да. На коптилочку чотки, на кіна ходять. Так, да, їх же ж каптять. Чи кажуть, доволі непогано цей? Так, да, це гаряча капсуля, дуже добре. Та він і смажений добре, тільки полетіти треба. За фото. Він дуже поганий.